Геннадій Молчанов картини пише не один десяток років, але, розповідає, виставляти їх для глядачів соромився. І до недавнього часу не використовував чорної фарби. Аж поки 4 місяці тому не спробував намалювати портрет Олександра Терещенка, захисника Донецького аеропорту, в якому чоловік втратив обидві руки. Він настільки вдало вийшов, що я наступним намалював Анну Валеріївну, теж вийшло, потім з трясущимися руками спробував намалювати доньку, і донька теж у мене вийшла. І тоді я вже вирішив ще й свій додати портрет, і от зробив виставку. Анна Валеріївна Румянцева, про яку говорить художник, – видавець. За її підтримки вийшла книга Геннадія Молчанова «Перемир'я». Це спогади автора про час, проведений на сході країни у складі механізованої бригади – у Пісках. Залишив Геннадій Молчанов спогади і на полотнах. Їх в зоні бойових дій художник буквально знаходив під ногами. Вони написані на тому матеріалі, який валявся під ногами, по якому всі ходили. Я рятував все, що можна, і перетворив. Ну, воно все облупилося, воно все там приходило в такий, ну, приходило в негодність, але я все це якось доводив до тями, знову все перегрунтовував. І, ну, одна взагалі намальована на якійсь репродукції, яку я навіть не знаю, що то була за репродукція, бо там не видно було. Там все, але само полотно ціле. На відкритті виставки друзі, колеги Геннадія Молчанова, як письменники, так і художники. Дмитро Молдованов – один з тих, чий портрет в експозиції. Стиль Молчанова визначає як примітив. Він різний. Він може бути і сучасним художником. Особисто мені подобаються ті, де більше примітиву. Мені дуже подобається мій портрет. Він вгадав. Та й взагалі у нього добре виходить портретна схожість. Я захоплююсь оцими військовими портретами, груповими портретами. Портрети, написані Геннадієм Молчановим, можна подивитися в читальній залі бібліотеки імені Марка Кропивницького. Марія Савицька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.